Війна не питає дозволу на смерть. Вона грає за своїми правилами. 20 секунд ти витрачаєш на те, аби одягнути засоби захисту. Ця каска врятувала життя мого друга. 10 кілограм металу, але врятували життя. Да, друже, в бронях це життя. Без каски нікуди. Я хочу побачити своїх дітей. Не нехтуй своїм життям. Захисти себе